Рей Дуглас Бредбері 451 градус за Фаренгейтом уривки. Донові Конгдону із вдячністю. 451 градус за Фаренгейтом температура, за якою загоряється папір. Якщо тобі дадуть лінійований папір, пиши впоперек Хуан Рамон Хіменес, частина перша. Так приємно було. Так приємно було дивитись, як вогонь поглинає речі, як вони чорніють і змінюються. У кулаках мідний наконечник Бранспойта, величезний пітон випльовує отруйний газ. Кров бухкає у скронях, а руки, що перетворюють на попіл подерті сторінки історії, здаються руками дивовижного музики, який диригує симфонію полум'я і горіння. Символічний шолом із цифрою 451 низько насунений на чоло. Очі палають жовто гарячим вогнем від думки, що буде далі. Він натискає на запальник і будинок ніби підстрибує в жадібному полум'ї, що забарвлює вечірнє небо, червоне, жовте й чорне. Він тягнисто ступає крізь рій вогненно-червоних світляків. Йому нестерпно хочеться як колись у дитинстві устромити у вогонь паличку з людяником. Саме тоді, коли книжки, змахуючи, наче голуби, крилами сторінками, умирають на ганку і на ложку перед будинком злітають із кристими вихорами, і чорний відкіптєвий вітер відносить їх геть. На обличчі Монтега застигла посмішка гримаса, яка з'являється на губах людини, коли її раптом. Опалить вогнем, і вона рвучко відсаханеться від його пекучого доторку. Він знав, що, повернувшись у пожежне депо, глянувши в дзеркало, дружня підморгне своєму опаленому обличчю, а згодом, уже засинаючи, він ще відчуватиме на губах застиглу судомну посмішку. Він старанно витер і повісив на цвях свій чорний лискучий шолом. Дбайливо повісив поряд брезентову куртку, з насолодою помився під душем. Потім, заклавши руки в кишені та насвистуючи, перетнув майданчик верхнього поверху пожежної станції і ковзнув у люк. В останню секунду, коли здавалося, він розіб'ється. Монтех висмикнув руки з кишень і охопив мідну жердину, яка зі скрипом зупинилась, ледь його ноги торкнулися цементної підлоги першого поверху. Він вийшов і нічною вулицею рушив до метро, де підземним тунелем чав безшумний пневматичний поїзд. Поїзд невдовзі виконув його разом із сильним струменем теплого повітря на ескалатор, що вів на поверхню передмісті. Насвистуючи, Монтех піднявся на ескалаторі в нічну тишу. Він простував дорогу, не думаючи ні про що, в усякому разі ні про що особливе. Але раптом сповільнив ходу, ніби звідкись налетів вітер, і хтось покликав його на ім'я. Ось уже кілька вечорів, ідучи при світлі зір до повороту, за яким тротуар вів до його дому, Монтех почувався так дивно. Йому здавалося, що за мить до того, коли йому треба було повернути, за рогом хтось стояв. Повітря було ніби заряджене якоюсь особливою тишею. Може, він уловлював якийсь слабкий запах, а може, відчував ледь помітне підвищення температури там, де стояв той невидимка. Зрозуміти це було неможливо, але щоразу, повернувши заріг, він бачив лише безлюдний тротуар. Лише одного вечора йому здалося, ніби щось швидко майнуло через ложок і щезло, перш ніж він устиг глядітися чи вимовити бодай слово. Та сьогодні він так стишив ходу, що майже зупинився. Подумки, він був уже за рогом, і раптом до нього долинув ледь чутний шерех. дихання чи рух повітря, викликаний присутністю когось, хто зачаївся і чекав. Він повернув заріг. По тротуару, осяяному місячним світлом, вітер гнав осіннє листя. І, здавалося, ніби дівчина, яка йшла на зустріч, не ступає, а пливе в повітрі, бо її підганяє вітер листя. Ледь нахиливши голову, вона дивилась, як її черевички чіпляють рухливе листя, на її тонкому, матово-білому обличчі застиг вираз лагідної, невситимої цікавості і ледь помітного подиву. Темні очі так пильно вдивлялись у світ, що навряд чи вона пропустила б навіть найменший порох. Біла сукня на ній шелестіла. Монтегові здавалося, ніби він чує, як рухаються її руки в такт ході, і навіть невловиме від луння світли її обличчя, коли вона побачила чоловіка, який стояв за кілька кроків. Дівчина зупинилась і, здавалося, хотіла позадкувати, але натомість глянула на Монтега темними сяйливими жвавими очима. Так ніби він сказав їй щось надзвичайно приємне. Але він лише привітався. Помітивши, що дівчина зачудовано дивиться на саламандру на його рукаві і на диск із феніксом на грудях, він проказав ви, певне, наша нова сусідка. А ви, мабуть, вона відвела очі від емблем його професії, пожежник, і її голос завмер. Як дивно ви це сказали, Я? Я здогадалась, навіть із заплющеними очима, що запагасу його ніколи не можна цілком позбутися. Атож, не можна, мовила вона з якимось острахом. Монтегові здалося, ніби вона кружляє навколо нього, хоч вона і не зрушила з місця. «Газ», – проказав він, мені пахне, як парфуми. Дівчина трохи подумала не знаю, сказала вона, тоді озирнулася на тротуар, що вів до їхніх будинків. Можна, я піду з вами. Мене звуть Кларіс Маклелен. Кларіс, а я Гай, Монтег, ходімо. А чому ви так пізно блукаєте отут? Скільки вам років? Теплої, але свіжої ночі вони йшли срібним від місячного сяєва тротуаром, і Монтегові, здавалося, ніби в повітрі повівало тонким ароматом абрикосів і полуниць. Він озирнувся і зрозумів, що це неможливо у такій порі року. Була тільки дівчина, яка йшла поруч у місячному світлі, її обличчя сяяло, мов сніг. Так от промовила дівчина мені 17, і я божевільна. Мій дядько запевняє, що це в такому віці неминоче. Коли питають, скільки тобі років, каже він, відповідай, що 17 і що ти схибнута. Вночі добре гуляти, правда ж? Я люблю вдихати запах речей, бачити їх, а інколи отак блукаю цілу ніч аж до схід сонця. Знову запала мовчанка. Нарешті Кларіс замислено сказала Знаєте, я вас ні, трохи не боюся. А чого мене боятися? здивувався він. Багато хто боїться вас, я маю на увазі, боїться пожежників, але ж ви, зрештою, людина як людина. Її тепер обернена до нього обличчя, здавалося, тендітним матово білим кристалом, що світився серединим м'яким немеркнучим світлом. То було не різке електричне світло, а дивно, заспокійливий, чудовий, приємний племінець свічки. Раптом Кларіс Маклелен сказала можна щось запитати, чи давно ви працюєте пожежником. Відтоді, як мені виповнилось 20, тобто вже 10 років. А ви коли-небудь читаєте книжки, які палите? Він засміявся це протизаконно. А вже ж, а вже ж. Це непогана робота. У понеділок палити книжки Едне Мілей, у середу у Ітмена, у п'ятницю Фолкнера, перетворювати їх на попіл, а потім спалювати навіть попіл. Отакий От наш професійний девіз. Вони пройшли ще трохи. Раптом Кларіс запитала. А чи правда, що колись пожежники гасили пожежі, а не розпалювали їх? Ні. Будинки завжди були вогни тривки. запевняю вас. Дивно, я чула, ніби колись горіли будинки, а пожежники існували для того, щоб гасити вогонь. Він засміявся. Дівчина швидко поглянула на нього. Чого ви смієтеся? Не знаю. Він знову засміявся та зненацька замовк. А що? Ви смієтеся, хоча не сказала нічого смішного, і на все відповіла одразу ж. А ви ніколи не замислювалися над тим, про що я запитувала. Ви таки справді трохи дивна. Промовив Монтех. Промовив Монтех. Глянувши на неї, ви наче зовсім не поважаєте співрозмовника. Я не хотіла вас образити. Мабуть, я надто люблю придивлятися до людей. Ну, а це вам ні про що не говорить, він поплескав по цифрі 451 на рукаві своєї вугляно чорної куртки. Говорить, прошепотіла вона і пришвидшила ходу. Ви колись бачили ракетні автомобілі, що мчать ген там по бульварах. Хочете змінити тему? Мені іноді здається, що водії тих автомобілів не знають, що таке трава чи квіти, адже вони бачать їх тільки на великій швидкості, сказала дівчина. Покажіть їм зелену пляму, і вони скажуть ага, це трава, рожева пляма розарій, білі плями будинки брунатні корови. Якось мій дядько спробував їхати по шосе повільно, та його на два дні посадили до в'язниці. Смішно, правда ж, і водночас сумно. Ви надто багато думаєте, мовив Гай, зніяковіло. Я рідко коли дивлюся телевізійні передачі, не ходжу на автомобільні гонки і не буваю в парках розваг. Певне, тому в мене досить часу для всяких безглуздих думок. Ви бачили за містом рекламні щити завдовжки 200 футів. А ви знаєте, що колись вони були завдовжки 20 футів. Тепер же автомобілі мчать так швидко, що реклами довелося продовжити. А то їх ніхто не зміг би прочитати. Ні, я цього не знав. Монтех коротко засміявся. А я знаю ще щось, чого ви, мабуть, не знаєте. Уранці на траві. Лежить роса. Він намагався пригадати, чи чув колись про це, і раптом розсердився. А коли подивитися туди, вона кивнула на небо, то можна побачити маленького чоловічка на місяці. Вони підійшли до її будинку, усі вікна в ньому світилися. Що тут таке? Монтегові не часто доводилося бачити стільки світла в житловому приміщенні. Нічого, просто мама, тато і дядько сидять разом і розмовляють. Зараз таке рідко зустрінеш, так само, як і пішохода. Не пригадую, чи я казала, що мого дядька арештували ще раз ішов пішки. Так, ми дуже дивні люди. На добраніч Вона повернулася до свого будинка. Тоді, ніби щось, пригадавши, зупинилась, підійшла до нього і подивилася здивовано і допитливо йому в обличчя. Ви щасливий? запитала. Що? вигукнув він. Але дівчини вже не було поряд. Щасливий от дурниці. Монтех перестав сміятися. Він засунув руку в спеціальний отвір у дверях свого будинку, і вони у відповідь на його доторк відчинилися. Звісно, щасливий. А що вона собі думає, що я нещасний? запитував він у порожніх кімнат. Його погляд натрапив на вентиляційну решітку перед передпокоє, і він нараз пригадав, що там сховане. Зараз воно ніби дивилося на нього звідти. Він швидко відвів очі, яка дивна зустріч цього дивного вечора. Такого з ним ще не було хіба що рік тому, коли він зустрівся в парку зі старим і вони розмовляли. Монтех похитав головою і глянув на голу стіну. Відразу ж на ній проступила обличчя дівчини, яким воно відбилося в пам'яті прекрасне, навіть більше, приголомшливе. Це тонке обличчя нагадувало циферблат невеликого годинника. Ледь видимий ми у темній кімнаті, коли, прокинувши серед ночі, хочеш дізнатися, котра година, і стрілки показують годину, хвилину і секунду. І цей світлий диск каже тобі, що ніч минає, дарма що стає темніше, і незабаром зійде сонце. У чому річ спитав Монтех у свого другого підсвідомого я. Цього дивака, який часом верзе щось, не підкоряючись ні волі, ні звичці, ні розуму. Він знову подивився на стіну як вона, схоже, на дзеркало, неймовірно. Чи ж багатьох ти ще знаєш, хто б міг так відбивати твоє власне світло? Люди більше подібні до. Він якусь хвилю підшуковував порівняння і знайшов його у своїй роботі до смолоскипів, що палають, доки їх загасять. Хіба часто побачиш на обличчях інших людей відбиток свого власного лиця, своїх найглибших потаємних трепетних думок? Яка могутня сила перевтілення була в цій дівчині, немов нетерпляча глядачка лялькової вистави, вона передчувала найменше тремтіння його вій, кожен порух руки чи пальця. Скільки вони йшли разом? Три хвилини, п'ять і водночас ніби дуже довго яким величезним видавався їй відбиток на стіні, яку тінь відкидала її тендітна постать. Він відчував, коли в нього засвербить око, вона кліпне, а ледь напружиться в нього м'язе обличчя, вона позіхне раніше за нього. І тепер він думав а й справді, вона ніби навмисне чекала мене там, на вулиці, о такій пізній порі. Монтех прочинив двері спальні іначе опинився, у мармуровому холодному склепі. Непроглядна темрява немає натяку на залитий срібним сяйвом зовнішній світ. Вікна щільно завішені, а сама кімната схожа на могилу, куди не проникає жоден звук великого міста. Проте кімната не була порожня. Він прислухався, але чутне. Переривисте комарине годіння, звичайна електронної бджоли, що сховалась у своєму теплому і затишному гніздечку. Музика лунала досить виразно, можна було навіть розпізнати мелодію. Він відчував, як усмішка ковзнула з його вуст, розтанула. Пітьма. Він не був щасливий ні, він нещасний. Він сказав це сам собі, визнав, як факт. Він носив своє щастя, мов маску, а дівчина зірвала її. Не вмикаючи світла, він уявив кімнату, дружина на ліжку, не вкрита ковдрою і холодна, наче надгробний пам'ятник. Її нерухомі очі втупилися в стелю, ніби прив'язані до неї невидимими сталевими нитками. А у вухах манюсінькі черепашки, радіоприймачі, втулки, завбіршки як на персток, і океан електронних звуків, музика й голоси. Музика й голоси виплескуються на береги її. Безсонного мозку, а кімната була таки порожня, щоночі сюди вривалися хвилі звуків. Припливи і відпливи гойдали Мілдред, несли її із широко розплющеними очима на зустріч ранку. Протягом останніх двох років не було жодної ночі, щоб його дружина не плавала в цьому океані, радо не занурювалась у нього ще й ще. Цього вечора Гай знайшов дружину напівмертвою. Мілдред випила цілу пляшечку снодійного. Він викликав швидку, але замість лікаря приїхали два оператори. За допомогою спеціальних пристроїв жінці очистили шлунок і замінили кров. Ми маємо до десятка таких випадків щоночі. За останні роки вони так почастішали, що довелося створити спеціальну машину, пояснив один з операторів. Уранці Мілдред так і не змогла згадати вчорашньої події. Дорогою на роботу Монтек зустрів Кларіс, яка йшла на прийом до психіатра. Дівчину вважали божевільною, бо вона робила незрозумілі речі, збирала колекцію метеликів, пила дощову воду. Відтоді Гай і Кларіс щодня разом ходили до метро і розмовляли про все на світі. А через сім днів дівчина зникла. На роботі Монтех помітив, що програмований механічний пес ідеальний убивця, який знаходить своїх жертв за особливостями хімічного складу. Вороже на нього реагує. Гаєві пригадався виклик на минулому тижні і горе чоловіка, чию бібліотеку спалила його команда. Спробувавши уявити почуття людини в такій ситуації, він заговорив з колегами про те, що нібито колись давно пожежники гасили пожежі, а не розпалювали їх. Оце здорово. Стоунмен і Блек разом вихопили з кишень пожежні статути і поклали перед Монтегом. Окрім правил, у них була міщена коротка історія пожежних команд Америки, і Монтех прочитав добре знайомі рядки Правила. За сигналом тривоги виїжджати негайно, швидко розпалювати вогонь, усе спалювати дотла, негайно повертатися до пожежної станції. Бути на поготові до нових сигналів тривоги. Усі дивилися на Монтега. Він не ворухнувся раптом пролунав сигнал тривоги, заколотав дзвін під стелею, відбиваючи належні 200 ударів. Чотири стільці миттю спорожніли. Карти снігопадом посипалися на підлогу. Мідна жердина затремтіла, люди зникли. Монтег сидів. Унизу закашляв і ожив жовто гарячий дракон. Монтег підвівся і, наче у вісні спустився по жердині вниз. Механічний пес підскочив у своїй буді, очі запалали зеленим вогнем. Монтего, ви забули шолом. Він схопив шолом, вибіг, стрибнув у машину, і вона помчала, а нічний вітер розносив на всі біч виття сирени і могутній гуркіт металу. Це був облуплений триповерховий будинок у старій частині міста. Йому було не менше як 100 років, але свого часу його вкрили, як і решту будинків вогнотривкою плівкою. Приїхали. Двигун пирхнув і зупинився. Бітті, Стоунмен і Блек уже бігли до тротуару, незграбні і потворні у своїх грубих вогнотривких комбінезонах. Монтех подався слідом за ними. Вони розтрощили вхідні двері і схопили жінку, дарма що таємно намагалася тікати чи ховатися. Вона стояла, похитуючись, втупившись у порожню стіну перед собою, ніби її оглушили жахливим ударом по голові. Її вуста безгучно ворушились, а в очах застиг такий вираз, ніби вона силкувалася щось пригадати. Нарешті пригадала, і вуста заворушилися знову. Будьте мужнім, рідлі, божою ласкою, ми сьогодні засвітили в Англії таку свічку, якої я певен їм ніколи не загасити. Досить, сказав Біті, де вони? З приголомшливою байдужістю він дав жінці ляпаса і повторив запитання. Стара перевела погляд на біті. Ви знаєте, де вони? А то б вас тут не було, проказала вона. Стоумен простяг карту тривоги з копією телефонограми на звороті. Я підстави підозрювати горище будинку номер 11 стріт Сіті Є. Б. Це певна пані Блейк, моя сусідка, мовила жінка. Гаразд, хлопці, ставайте до роботи. Замить пожежники бігли по сходах крізь застояну пітьму, виламували блискучими сокирами незамкнені двері, спотикалися, галасували, наче ватага шкідливих хлопчаків. Гей, гей! Книжки лавиною ринули на Монтега, коли він, здригаючись, дерся вгору стрімкою драбиною. Як усе недобре склалося, досі все було просто, як зняти на гарзі свічки. Спочатку приїздила поліція, жертві заклеювали рота пластером, зв'язували і, кинувши в блискучий жук автомобіль, кудись відвозили. Отже, коли прибували пожежники, будинок уже був порожній. Ніхто не страждав, хіба що речі. А речі не відчувають болю. Вони нічого не відчувають, не кричать і не плачуть. Як може закричати і заплакати ця жінка? Отож, твоє сумління опісля тебе не мучить. Звичайна собі чистка, робота прибиральника. Усе по черзі. Давай сюди газ, у кого сірники. Але сьогодні хтось помолився. Ця жінка псувала усталений ритуал. Пожежники НАТО галасували, сміялися, жартували, аби якось заглушити її страшний мовчазний докір. Вона примушувала порожній будинок волати від обурення, струшувати на пожежників тонку пилюгу, провини, що набивалась їм у ніздрі, коли вони нишпорили в кімнатах. Це не порядок, неправильно. Зненацька Монтех страшенно розлютився. Цієї жінки не повинно було бути тут ні в якому разі. Книжки гупали по руках і плечах Монтега, падали на його зведене догори обличчя. Якась книжка, наче білий голуб, покірливо опустилася йому просто в руки, тремтячи сторінками крилами. У тьм'яному мерехтливому світлі відкрита сторінка майнула, мов білосніжне перо з тендентним візерунком написаних на ньому слів. У цьому сум'ятті, у цій гарячці Монтегові вдалося прочитати лише рядок, але той плавав у мозку, наче викорбуваний розпеченою сталю. І час заснув під полуденним сонцем. Він випустив книжку. Відразу ж упало йому до рук друга. Ге, Монтего, давай сюди. Він міцніше вхопив книжку і пристрасно, з божевільною нерозважливістю її до грудей. На горі пожежники ворушили купи журналів, здіймаючи куряву. Журнали падали, наче підстрелені птахи, а жінка внизу стояла, ніби маленька дівчинка серед цих мертвих тіл. Ні, сам Монтех не зробив нічого, та все його рука, у якої був свій мозок, своє сумління і своя цікавість у кожному тремтливому пальці. Ця рука зненацька стала злодійкою. Ось вона пірнула під пахву, притисла книжку до спітнілого тіла і виринула вже порожня, зі спритністю чародія. Дивіться, нічого немає, нічого. Він приголомшливо розглядав цю білу руку, то відводячи її від себе, ніби далекозорий, то підносячи мало не до очей, як сліпий. «Монтегу!» – зригнувшись, він озирнувся Не стійте там, як ідіот. Книжки лежали, мов купи свіжої риби, підготовленої для соління. Пожежники метушились коло них, спотикалися, падали, спалахували золоті очі тиснених нас і падаючи, згасали. Газ. увімкнули помпи і струмені холодного гасу, ринули з баків із цифрою 451, що висіли за спинами пожежників. Кожну книжку, кожну кімнату було полито гасом. Тоді всі квапливо спустились униз. Монтег, похитуючись і задихаючись від випарів гасу, йшов останнім. Виходьте, наказали вони жінці. Вона стояла навколішки серед книжок, торкаючись їхніх просякнутих газом шкіряних і картонних політурок, обмацувала золоте тиснення, з німим докором дивлячись на Монтега. Не матимете ви моїх книжок, проказала вона. Ви знаєте закон, відповів Біті. Де ваш глуст? У книжках повно суперечностей. А ви просиділи хто з нас років під замком у своїй Вавилонській вежі? Оближте все, а людей, про яких ідеться в цих книжках, ніколи не було. Ну бо ходімо. Зараз будинок займеться, сказав Біті. Пожежники незграбно простували до дверей, вони озирнулися на Монтега, який ще стояв коло жінки. Не можна ж її залишати тут, рішуче заявив він. Вона не піде, тоді треба її примусити. Бітті підніс руку із запальничкою. Час повертатися до пожежної станції, а ці фанатики завжди намагаються заподіяти собі смерть, річ відома. Монтег Доторкнувся до жінчиного ліктя. Ходімо зі мною. Ні, відказала та, але вам дякую. Рахую до десяти мовив біті. Один, два. Будь ласка, благав Монтех жінку. Три, чотири. Ходімо. Монтех потягнув за собою жінку. Я волію залишитися тут, спокійно відповіла та. П'ять, шість. Можете не рахувати, сказала жінка, і розтулила кулак. На долоні лежала якась тоненька паличка, звичайний собі сірник. Але, забачивши його, пожежники метнулись геть із дому. Брендмейстер Бітті, намагаючись зберегти гідність, позадкував до виходу. На його червоному обличчі горіли і вигравали відбиски тисяч пожеж і нічних тривог. Боже мій, подумав Монтех, та ж на правду сигнали тривоги надходять лише вночі і ніколи в день. Чи не тому, що вогонь гарніший вночі, і вистава цікавіша. На червоному обличчі Біті, який зашпортався у дверях, промайнув страх. Жінчина рука судомно стиснула сірника. Повітря було просякнуте випарами газу. Книжка, яку Монтех заховав під пахву, калатала в груди, немов серце. Ідіть, промовила жінка, і Монтех відчув, що мимохідь задкує до дверей слідом за бітті. Тоді, сходами вниз через лужок, де наче слід зловісної змії тяглася смужка газу. Жінка вийшла за ними, зупинилась на ганку і зміряла їх спокійним поглядом, але в цьому спокої виразно відчувався осуд. Бітті класнув запальничкою, наміряючись підпалити будинок, але він запізнився. Монтегові перехопила подих. Жінка на ганку кинула на них презирливий погляд і тернула сірником опоруча. З будинків на вулицю вибігали люди. Назад поверталися мовчки, не дивлячись одне на одного. Монтег сидів попереду разом з Бітті та Блеком. Вони навіть не запалили своїх люльок, лише дивились на дорогу. Потужна саламандра круто повернула заріг і помчала далі. Рідлі, нарешті, промовив Монтех. Що спитав Біті? Вона сказала Рідлі. Коли ми війшли, вона пробурмотіла якісь дивні слова будьте можнім, рідлі, іще щось, щось іще. Божою милістю ми сьогодні засвітимо в Англії таку свічку, якою я вірю ім ніколи не загасити. промовив біті. Після цих слів Стоунмен і Монтех здивовано глянули на бренмейстера. Біті потер підборіддя. Чоловік на ім'я Латімер сказав це чоловікові, якого звали Ніколас Рідлі, коли їх за єрість спалювали живцем на багаті в Оксфорді 16 жовтня 1555 року. Монтех і Стоумен знову перевели погляд на дорогу. Я геть, напханий всякими цитатами і висловами, сказав Біті, та й більшість братместерів так само інколи собі дивуюсь.